Безслідно зник. Директор обласного тубдиспансеру потрапив у поле зору правоохоронних органів, а в самому закладі проходили обшуки. Інформація про це з'явилася в одному із місцевих телеграм-каналів. Там повідомили, що Федіра Авруку затримано. Ми приїхали перевірити, чи дійсно це так. Втім, далі прохідної потрапити не вдалося. Заступник керівника є на місці. Вибачайте, ніяких консультацій не надаємо, і ніякої інформації вам теж не розголошую. Вибачайте. Хоча б магніт, це були обшуки. Більше спілкуватися із нами ніхто не захотів. Тубдиспансер знаходиться у власності Рівненської обласної ради. Там теж не багатослівні, але факт обшуків підтверджують. Оце єдине, що нам сказати, що було. І все. Хто був, що шукали, не маємо права, є ККП 222 стаття. Стаття 222 Кримінального кодексу забороняє розголошення відомостей до судового розслідування без письмової згоди слідчого. Не володіє інформацією і начальник департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Олег Вівсяник. Дивіться, я запитала, більш ніякої інформації, крім того, що є в соцмережах, ми не знаємо. Друг Федіра Авруки та разом із тим голова постійної комісії облради з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства Юрій Білик востаннє спілкувався із ним ще до Великодня. Де його помічник-консультант, яким є директор тубдиспансеру, йому невідомо. Це звідки знаю, де він. Я все те саме прочитав, що ви в телеграм-каналі, і все те саме знаю. То як я його можу скоментувати? Після того я точно з ним не спілкувався, і я думаю, що ніхто з ним не спілкувався, крім його якихось там близьких. Згаданий уже телеграм-канал також повідомив, що із власних джерел встановив, наче Федора Авруку повезли у Київ, де й судитимуть. Місцеві правоохоронні органи кажуть, участі у спецоперації вони не брали і жодною інформацією не володіють. А от в СБУ розповіли, за що і як затримали директора тубдиспансеру. Посадовець гарантував безперешкодну приватизацію та передачу усіх матеріальних цінностей одного із санаторіїв Рівненської області, що знаходиться у комунальній власності вказаного підприємства. Крім цього, він сприяв у оформленні та отриманні вказаної ділянки шляхом проведення заниженої оцінки вартості землі, на якій перебувають об'єкти нерухомості вказаного санаторію. Співробітники СБУ задокументували факти одержання неправомірної вигоди у сумі понад 860 тисяч гривень. Мова про єдиний в області дитячий туберкульозний санаторій «Новостав». Там діти із туберкульозом мали можливість лікуватися. Він припинив свою діяльність якраз при керівництві Федіра Авруки. Згодом був виставлений на аукціон для продажу. Чим же ще запам'ятався Федір Аврука? Директором Рівненського тубдиспансеру він став наприкінці 2019 року. Його на посаду затвердили депутати облради всупереч протестам активістів. Ті стверджували, що деякі документи, потрібні для конкурсу, підроблені. Аврука усе заперечував. Також директор запам'ятався тим, що тубдиспансер за його керівництва постійно потребував дофінансування. Гроші просили як у міста, так і в області. Разом із тим відбувалося скорочення працівників та пониження заробітної плати. Напевно, кожен працівник, який може сказати, ми знали свою роботу досконало. І тут, вибачте, прийшла людина, яка просто знищує нашу галузь. Також у тубдиспансері 30 років не робилося жодного ремонту. Це змінити директор просив міських та обласних чиновників, але роботи за його керівництва так і не розпочалися, як і у напрямку покращення медичного обладнання. Наші лаборанти витягують все, що тільки можуть з цього апарата, тільки для того, щоб хоч якусь діагностику зробити. Чи будуть у цій історії ще інші прізвища, не лише Федіра Авруки, дізнаємося уже зовсім скоро. Розслідування набирає обертів. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.